Російські військові обстріляли село Дружелюбівка Матвіївської громади сьогодні близько 13-ї години. Ракета влучила в поле на околиці населеного пункту, повідомили в Запорізькій обласній прокуратурі. Внаслідок влучання зайнялася пожежа. Її загасили рятувальники. Загиблих та поранених немає. Ну, тільки в хату зайшов, з маршрутки прийшов, бахнуло, да і все, що бур'яни почали горіти. Я просто почула той гузвук, і у мене вікна пооткривалися. Пічку топила якраз, підсипала вугля. Ну, у мене мама 86 років, ми до неї зайшла, в неї розтопили, і тут бабахнуло. Ну, воно вже тут нас не перший раз гепає. І, чесно кажучи, надоїло, як гірка редька.